Студія Андрій Паньків. Вітаю вас. Про що йтиметься в цьому випуску? Далі в анонсі. Збитки внаслідок негоди в Івано-Франківську компенсують з резервного фонду. 200 тисяч гривень по Вічовому Майдану, 3, для того, щоб законсервувати цей дах. Розгляд справи студента медуніверситету з Туркменістану Альдара Астанова сьогодні продовжили в Івано-Франківському міському суді. 28 лютого 2018 року відбулось чергове судове засідання у даній справі. Як вберегтись від кору та запобігти ускладненню хвороби, говорили сьогодні в Івано-Франківську. Є в нас випадки вже смертельних випадків від кору по Україні, що є недопустимо в нашому столітті. Збитки внаслідок негоди Івано-Франківську компенсують із резервного фонду. Це стосуватиметься переважно габаритних пошкоджень. Про це повідомив начальник управління з питань надзвичайних ситуацій міськвиконкому Ігор Влізло. Більше в сюжеті Роксолани Кусь. Стосовно компенсації збитків, які завдала негода, завтра зберуть спеціальну комісію, каже Ігор Влізло. Порядка 200 тисяч гривень по Вічовому Майдану, 3, для того, щоб законсервувати цей дах. А в подальшому здійснити там відповідні роботи, треба поміняти лаги і так далі, для того, щоб встановити дах, який мав би проіснувати довше, ніж цей консервований. І друге, по училищу номер 13, очевидно, завтра ми послухаємо директора училища, і сума, яка буде визначена необхідно для придбання тих 100 штук, шифром ми, безумовно, їх виділимо з резервного фонду. Нагадаю, на Вічовому Майдані вітер пошкодив столітній будинок, зірвав металічний дах площею 450 квадратних метрів. 10 та 11 березня вітер повалив дерева у всіх мікрорайонах Івано-Франківська. Окрім дерев, здувало й бікборди. Відтак на Тисменницькій трасі також лежав рекламний бікборд. Лінії електропередач ремонтували на вулиці Височана в Івано-Франківську, біля Прикарпаття Обленерго. На вулиці Коновальця рятувальники демонтували балконну раму, яка могла впасти через сильний вітер. На вулиці Шевченка, що в Івано-Франківську, окрім дерев, вітер пошкодив стіну Прикарпатського університету. У парку Тараса Шевченка також були повалені дерева. Велике дерево впало на доріжку центральної алеї, де ходять франківці та їздять велосипедисти. Роксолана Кусь, Андрій Шостикевич, ЮА «Карпати». Розгляд справи студента медуніверситету з Туркменістану Альдара Астанова сьогодні продовжили в Івано-Франківському міському суді. Йому інкримінують убивство болгарської студентки та зберігання наркотиків. На засіданні була наша кореспондентка Каріна Борисевич. Вона розповість більше. Сьогодні на судове засідання не з'явився перекладач. Тому прокурор Олег Рудий попросив колегію суддів перенести розгляд справи. Сьогодні зранку телефонний розмов повідомили, що піднявся тиск у зв'язку з станом здоров'я, не може прибути до засідання часу, фізично через безпечно іншого складача не було. Підозрюваний Альдар Астанов сказав, що погано розуміє українську. Його захисники також підтримали клопотання прокурора перенести судове засідання. Ми неодноразово просили, щоб був присутній перекладач. Так як наш підзахисний розуміє українську віддалену, тобто скажу, що це є вулична мова, юридично грамотно. Він не розуміє, тому я вважаю, що присутність перекладача в даному судовому засіданні є обов'язковою. Суд задовільнив клопотання та відклав розгляд справи. Наступне засідання відбудеться 18 березня. Також новий адвокат підозрюваного Ровшанбек Розметов попросив колегію суддів розглянути ще одне клопотання. Ваша честь, я би попросив колегії суддів з'ясувати, чи є в залі судового засідання кореспондент чи журналіст агенції новин FIRCA.EFUA, тому що я би попросив видалити цю особу з залу судового засідання. Перше, значить, 28 лютого 2018 року відбулося чергове судове засідання у даній справі. 5 березня 2019 року мені стало відомо, що агенція новин FIRCA.EFUA на своєму сайті з посиланням, є посилання на сайт, надрукувала статтю під назвою «Вбивця болгарської студентки наняв ще одного адвоката», де поширена недостовірну інформацію, яка гандить честь і гідність підсудного. Суддя Дмитро Руденко сказав, що розгляд справи не будуть проводити без перекладача. Ваше клопотання буде поставлено на обговорення в наступному судовому засіданні при наявності перекладача. Так, і це клопотання буде змогти ще раз оголосити, воно поставлено на обговорення, відповідно буде перекладено вашим записом, воно буде вирішено.
чи зрозуміло це? Так, мені зрозуміло. Тобто немає правопорушення, що жодних дій суд не може вчиняти. Нагадаю, студента з Туркменістану Альдара Астанова підозрюють у вбивстві болгарської студентки Дішлі Елізія. Дівчина зникла у ніч на 1 червня 2017 року. Її тіло знайшли через 12 днів у селі Світанок Рогатинського району. Кріна Борисевич, Роман Кочержук, ЮА Карпати. Як вберегтись від кору та запобігти ускладненню хвороби, говорили сьогодні в Івано-Франківському національному медичному університеті. Таку лекцію організувала громадська організація «Батьки за вакцинацію». Там був наш кореспондент Василь Скрипка. Доцент кафедри дитячих хвороб Івано-Франківського медичного університету Віра Сем'янчук розповідає, що основною причиною спалаху кору в Україні є низький рівень вакцинації населення. Є в нас випадки вже смертельних випадків від кору по Україні, що є недопустимо в нашому столітті, тоді, коли медицина є на високому рівні. І я буду розповідати про те, що в інших країнах, де охоплення вакцинацією є високе, випадків кору дуже мало, а смертність взагалі не відбувається. У січні 2019 року в Україні на кір захворіли 8500 людей. 5 осіб через хворобу померли, каже Віра Сем'янчук. Бажано, щоб ми попередньо зробили вакцинацію і не боялися тоді зустрічі з хворобою. Для дорослих, хто переживає і приймається тим, чи він має достатній імунітет проти кору, він може зробити титр антитіл в лабораторії, здати імуноглобуліни G до кору. Доцент кафедри дитячих інфекційних хвороб Івано-Франківського національного медичного університету Богдан Зубик розповідатиме на лекції про ознаки кору та ускладнення під час хвороби. Як всяка респіраторна хвороба з температурою, катаральним синдромом вираженим, це кашель, нежить, нерідко різко виражений кон'юнктивіт, пораження оце, а потім через 3-4 дні з'являється висипання. Рідше з'являється швидше, допустимо, десь так через добу, а ще рідше може з'являтися через 7. Головна спеціалістка з організації педіатричної допомоги Департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації Лариса Підвербецька каже, що в Івано-Франківській області у цьому році на кір захворіли 1500 людей. 80% із них були невакцинованими. Вакцина є в достатній кількості у нас в області, тому рекомендую усім, звичайно, вакцинуватися і не тільки дітям, а дорослим. Наголошувала не один раз, що цього року в нас продовжується вакцинація усіх дорослого населення, які входять в групи ризику. Це освітяни, це медичні працівники, це працівники силових структур і, звичайно, що це студенти. За словами Лариси Підвербецької, відповідальність за вакцинацію дітей лежить як на медиках, так і на батьках. Василь Скрипка, ЮА Карпати. Учні Чорнопотоківського ліцею, що на Надвірнянщині, відзняли відео, аби привернути увагу до тривалого будівництва нового приміщення для навчання. Відео вчора опублікували в соцмережі Facebook. У ньому розповідають про умови навчання та успіхи учнів, а також просять добудувати будівлю ліцею. У Чорному потоці сьогодні побувала наша кореспондентка Галина Марійчин. Михайло Василишин навчається у 9 класі Чорнопотоківського ліцею. Каже, що вирішили відзняти відео, аби привернути увагу до тривалого будівництва. Будівництво школи почалося ще у 2015 році і дотепер триває. В цьому корпусу вже дуже багато років і у класах навчатися незручно. Деякі класи дуже тісні. Наприклад, один клас розміщений у приміщенні сільської ради. Також, наприклад, до вбиральні йти дуже далеко, вона на вулиці розміщена. У Чорнопотоківському ліцеї навчається 430 дітей. Класи розкидані по 4 будівлях, розповідає директор ліцею Михайло Струк. Приміщення не відповідають ніяким санітарним нормам, тому це є кімнати, які там мають 15-20 квадратів приблизно, і там поміщується 20 дітей. Звичайно, що це є ситуація плачевна. Ситуація плачевна із спортивним залом, у нас відсутній актовий зал. Спортивний майданчик, який на вулиці розташований, звичайно, ми його використовуємо не на 100, а на 200%. Умови у нас, м'яко кажучи, жахливі. Держава нам дала якісь матеріали, дала методичне забезпечення, але приміщення у нас зовсім не підходящі. Місця дуже мало, між рядами мало. Дітям, так як діти маленькі, вони хочуть простору, вони хочуть рухатися. Навіть ранкові зустрічі ми проводимо собі так, стаємо навколо одного ряду, тому що більше не маємо інакше можливості. Приміщення майбутнього ліцею нагадує будівельний майданчик. Петро Гречух – вчитель, який особисто долучився до будівництва приміщення. Каже, що робота на території нової будівлі ліцею призупинилася через негоду.
Після двох толок, які організувала громада в серпні, бригада добудувала цілий другий поверх, закінчила, перекрила його. Ну і майже завершилися роботи третього поверху. Якщо б дозволяли погодні умови, то я думаю, що вони були б ще завершені у 2018 році. Зараз працівники працюють, навіть хоча ще ніби холодно, вони намагаються докласти тепер третій поверх і думаю, що десь на весну, на літо будуть переходити до даху. За словами голови Делятинської ОТГ Богдана Климюка, у 2018 році на будівництво витратили 3 мільйони 750 тисяч. Це кошти з інфраструктурної субвенції обласного та місцевого бюджетів. В цьому році вже виділено з коштів місцевого бюджету 200 тисяч і з області 400 тисяч гривень. Поки що не знаємо, який буде розмір субвенції, інфраструктурної субвенції, плануємо також якусь частину коштів спрямовувати. Чи з інфраструктурної, чи будемо мати перевиконання з місцевого бюджету. Зверталися в область також, всі знають цю проблему по даному будівництву. Також даний проєкт подано на Державний фонд регіонального розвитку. Нагадаю, зводити школу почали у 2015 році, а в серпні минулого року жителі села Чорний Потік взялися самотужки добудовувати ліцей. Тоді до професійних майстрів долучилися 35 жителів села. Галина Марійчук, Андрій Шостакевич, ЮА «Карпати». Онлайн-інструмент порівняння програм кандидатів на пост президента України сьогодні презентували в Івано-Франківську. Сайт дозволить у простий спосіб ознайомитися з програмами та передвиборчими пропозиціями політиків. Також кожен охочий зможе за допомогою онлайн-тесту скласти власну програму ідеального кандидата на посаду президента. Докладніше розповідає регіональний представник Центр ЮА в Івано-Франківській області Андрій Фендик. Сайт складається з кількох блоків. Перший блок – це є кандидати в президенти, другий блок – це ті функції, котрі вони представляють, котрі належать до президента або на які він може впливати, а третій – це тест. Ми відібрали 10 кандидатів, котрі є топ в різних рейтингах в першій десятці, таким чином ті, котрі можуть набрати хоча б щось. От ми взяли, зібрали ті програми, таку певну систему, їхні пропозиції, і методом кліку можна просто вибрати те, що мені більше імпонує, до душі до мене, вибрати собі кандидата. Програма видає три позиції. Тобто три найбільші ймовірних кандидати. Елементи форми одного з коломийських військових української галицької армії презентували сьогодні в музеї визвольної боротьби імені Степана Бандери, що в Івано-Франківську. Нові експонати музею бачила моя колега Діана Коршук. Серед нових речей, які в музей придбали на інтернет-аукціоні – зубчатка, пружки та шеврон. Це елементи військової форми, які визначали ранг військових. Зокрема, зубчатку нашивали на комір, пружки та шеврон – на рукав. За словами Ярослава Коричука, презентовані сьогодні речі належали військовому з Коломийщини. Кому саме, поки не відомо, однак історик говорить про ранг власника цих речей. По рангу дві пружки нашивалися на рукав, це тоді, коли людина була четвертим або чотовим, так? Тобто командувала підрозділом чисельністю 40-50 вояків або поручик. Тобто це, якщо порівняти з сьогоднішніми військовими званнями, це є старший лейтенант у Збройних силах України на сьогодні, тобто людина, яка могла командувати сотнею або сучасними мірками військовою ротою. Історик Юрій Довган викладає в Прикарпатському університеті курс «Основи зброєзнавства та уніформістики». Він показує, як виглядали зубчатки та пружки. Ось так приблизно виглядали зубчатки і пружки. Те, що ми бачимо на комірці, це зубчатка. Вона показувала ранг військовослужбовця. От, наприклад, перед нами генерал. Він має срібну зубчатку на золотому полі і також срібну пружку широку в облямівці роду зброї. Зубчатка, яку презентували сьогодні, саморобна, каже Юрій Довган. Ми бачимо на ілюстраціях фотографії старих чорно-білих, як офіцери, які хотіли чим скоріше позбавитися від австрійських відзнак військових, вони виготовляли їх саморобно. Ось полковий старшина, не раніше травня місяця, і виготовив собі ось такі комірці, такі зубчатки. Ми можемо подивитися з фото генерала, бачите, тут явно вони виготовлені промисловим способом. За словами Ярослава Коричука, повний комплект, в якому зубчатка, пружки та шеврон, є лише в музеї визвольної боротьби імені Степана Бандери. Діана Куржук, Роман Кучержук, Роман Булелик, ЮА «Карпати». Головним режисером Івано-Франківського національного академічного драматичного театру імені Івана Франка став француз Жюль Одрі. Сьогодні він пройшов конкурс на цю посаду. Докладніше в сюжеті Ірини Череп'юк.
немов передо мною безмірна та пуста і дика площина. І я, прикований лонцем залізним стою, під височинною гранітною скалою, а далі тисячі таких самих, як я. Головний режисер Франківського театру процитував уривок із вірша Івана Франка «Кеменярі», хоча українську тільки почав вивчати. Каже, минулого року, відвідавши фестиваль Порто-Франко, познайомився з містом. Одна із моїх основних завдань, як головного режисера, це знайти правильний баланс між великою культурою та традицією, яку побачив тут, і між тими віяннями, які я привезу з Європи. Жуль Одрі працював у кількох театрах Парижа та в місті Сен-Дені. Також підтримував акції українських політичних в'язнів, розповідає директор театру Ростислав Держіпільський. Його досвід буде хорошим надбанням для Франківського театру. Це і робота з акторами, і впровадження нових якихось тренінгових, нових технологій акторських, і багато чого іншого, що він може нам запропонувати. І, звичайно, зв'язки з європейськими режисерами, європейськими фестивалями і так далі. Роботу нового франківського режисера Калігула за п'єсою Альберта Кам'ю глядачі побачать уже в травні. Ірина Череп'юк, Олег Головашкін, ЮА «Карпати». Ну і виставку «Мала планета Україна» та проект «Інтервенція» відкрили сьогодні в Івано-Франківську. На них побувала моя колега Ольга Клем. Відвідувач виставки Орест Заборський розповідає, що на обох виставках митці по-новому використали плакати. Каже, думка і тема обох є близькою та важливою для українців. Тепер, безперечно, є техніка. Колись ми малювали вручну, розумієте, плями робили якісь штуки. А в них думка. І дуже багато сучасної техніки, яка цю думку може зробити набагато цікавіше, чим колись ми робили ще при Совдепі, як то кажуть, при Радянському Союзі. Плакатисти мали інше направлення. Але це направлення дуже тепер таке сильне. Тематика політичного характеру такого йде, бачите, там металоломи, отам от троянські коні, де можна замислитися над якимись великими проблемами сьогодення. Виставку «Мала країна Україна» вперше презентували ще у 2006 році у Черкасах, говорить художниця Людмила Шелімова-Гадзенко. Головними виражальними засобами цього проєкту стали керамічні пласти. Вони фактично є такими, які є, але я їх умонтовувала вже всьогодення. Тобто в теперішній час це кераміка шамот, міцний матеріал з використанням фактур. Ну, от і надавала їм таких от композиційних рішень, які є одночасно і абстрактні, і в той же час вони можуть асоціюватися із якимось там віконницями, вікнами, чи там якимись стежками сіна. 15 листів, які написані рукотворно, з казацьким шрифтом. Тут мені допомагали наші студенти, так як я казала, я з кафедри дизайну. Це студенти графічного дизайну. Проект «Інтервенція» присвячений вивченню зв'язку між людиною та соціальними потрясіннями, які відбуваються в Україні, розповідає графічний дизайнер Микита Шелімов. Свої плакати створює у техніці фотоколажу. Основна ціль – показати, що вже, так сказати, маленька персона, маленька людина не являє собою більших гвинтик в державній машині, а може впливати на ситуацію, навіть радикально. Це плакат, якраз який був перший з серії «Не будь серце монстра». Кожен плакат – це повний QR-коду, який має чітке посилання на статтю, яку розроблено смартфон, там детально, з доказами, представлені всі, так сказати, матеріальна база. В даному випадку це стаття. Російські терористи почали присвятковий марафон провокації, що налітає градус ненависті до України. І там от чітко показано і переписка, і якісь контакти, і як це все, і навіть фінансові шляхи. Тому створений образ монстра, образ війни, образ руського міра. Це не якесь щось романтичне, красиве. Ні, це жах війни. Це є оце реальний образ руського міра. Виставки триватимуть до 8 квітня. Пізніше художники планують експонувати свої роботи у Львові. Ольга Клим, Олег Головашкін, ЮА «Карпати». У мене на сьогодні все. В студії був Андрій Паньків. Наступний випуск новин дивіться зранку о 7:30. Ну, все добре.